каналі Центру музичного розвитку «Темпо». Сьогодні я, Наталя, та мій незмінний помічник Марко, а також хлопчик звук Дзеньбун приготували для вас дуже цікаве завдання. І воно буде виконуватися разом з музичними інструментами. Подивіться, у мене ось тут в цій торбинці є багатько інструментів. Маркусику, послухайте уважно. Що ж там є за інструменти? Вам цікаво дізнатися? Вам також. Марчику, витягай, будь ласка, один інструмент. Витягай його. Ми всі розуміємо. Що це таке є? Це маракасик. Добре, поклади його, будь ласка. Витягай наступний. Отак, ще один маракасик. Нічого собі, у нас два маракасики є. О, дзвіночок. А як на ньому грати? Нам, мабуть, потрібний ще один такий дзвіночок. Покажи Марку. О, як дуже гучно. Добре, дякую. Поклади їх, будь ласка, сюди. Витягай ще інструмент. О, так. Марчик вже бачив, що у нас два яєчка шейкер. Пограй, будь ласка, на них. Дуже добре, поклади їх. У нас тут ще є інструменти заховані. Серйозний інструмент. Всі його називають жабка, а насправді це є кастаньєти. Добренько, витягай далі інструменти. Ой, яке в нас брязкаче дзвіночки. Так, ой, дуже гучний інструмент. І останній інструмент це є паличка, якій потрібно що? Ще одна паличка. І як на цьому інструменті грати? О, так, це в нас є клаус. Так, треба бути з ними дуже обережні, тому що палички є дерев'яні і можна загнати в них скалки. Друзі, у нас є декілька типів різних музичних інструментів. Хтось грає, звичайно, хтось дуже гучний, хтось тихесенький. Так? Різні інструменти, так само, як і ячка-шейкер, звучить наш маракас. Дякую, Марчику, поклади, будь ласка, на рані. Так, а як звучить кастаньєта, скажи мені, будь ласка. Гучно чи тихо, друзі? Як ви думаєте? Ні, він не дуже гучно звучить. А як звучать наші дзвіночки? Прислухайтесь, будь ласка. Вони тихо звучать чи дуже гучно? Марчик, як ти думаєш? Гучно. Дуже гучно. Ви погоджуєтеся з нами, дітлахи? Так, це дуже гучний інструмент. Друзі, а сьогодні ми трішки з вами поговоримо про динаміку в музиці. Знаєте, що таке динаміка? Це тоді, коли музика звучить або дуже голосно, або починає звучати все гучніше, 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 і навпаки починає стихати. І сьогодні, друзі, ми будемо вчитися самі грати таку музику, грати її дуже голосно і дуже тихо. Маркусику, будь ласка, вибери собі один інструмент. Ось ці клавіші Марчик вибрав. А я собі виберу, наприклад, ось такі шесткри. Їх є два, я візьму собі для двох ручок. А ці інструменти ми поки що відкладемо. Давай, Марчику, ми попробуємо навчитися грати на своїх інструментах дуже гучно. Ви, дітлахи, можете взяти собі вдома ті інструменти, які у вас є. Навіть якщо у вас нічого немає такого спеціального, ви можете взяти, звичайну коробочку, засипати туди зерняток, і у вас вийде шейкер. Або взяти два звичайні дерев'яні олівці, і у вас вийдуть ритмічні палички. Тож, беріть свої інструменти, а зараз ми разом з вами, із Марком, із нашим другом Дзеньбумом, будемо вчитися грати музику дуже гучно! Отак! А тепер дуже тихо. Виходить? Молодці, друзі! А тепер... Тебе так тихо, що майже не чути, так, Марчо? А тепер давайте, друзі, ми навчимося грати якусь музику. Не будемо грати як-небудь, чи дуже гучно, чи дуже тихо, а будемо грати спеціальний ритм. Маркусику, ти готовий? Всі готові? Беремо свої інструменти і граємо ось так. Пам! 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 Тепер трішки швидше. Пам! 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 Так само, тільки дуже голосно. Пам, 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 стоп. Тепер так само, тільки дуже тихо. Пам, пам,
Ну це було дуже тихо. Це тільки у мене. Так, тільки в тебе ледь-ледь чутно було. Друзі, а тепер ми з вами будемо так само грати голосно і тихо, але ще й також прислухатися до нашої музики. Марчико, завдання, дітлахи. Коли музика буде грати дуже гучно, ми будемо грати разом з нею. Марчико, попробуємо разом. Там, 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 там. А коли музика буде дуже тихенько, ми будемо грати тихенько. Ось так як Марчик вже грає. Друзі, ви готові? Давайте. Включаємо музику і слухаємо. Цю музику ще раз і ще раз. А ми з Марчиком і з Дзюньбумом дякуємо вам за увагу і сподіваємося до швидкої наступної зустрічі. Щоб не пропустити її, підписуйтеся на наш канал і ставте